За народною традицією, вода на водохреще має цілющі властивості. У цей період люди все частіше випробовують своє тіло і дух, стрибаючи у крижані водойми Львівщини. Втім, забувають дотримуватися правил безпеки. Як оздоровитися і уникнути переохолодження та травм – дивіться далі. 15 січня. Ще затемна біля ставка, що у парку культури – перші сміливці. У народі їх називають моржі. Готуються до купання у крижаній воді. Свято водохреща – це період, коли люди виходять на водоймища, коли люди починають купатися. За древньою українською традицією, таке купання є цілющим як для душі, так і для тіла. Пан Романус уже п'ятий рік поспіль пірнає на водохреща. Як справжні козаки будуть зі звуком. Давай, Рома, ти можеш? Ей! Щоправда, хлопець до таких процедур готується посеред року. З останнього тижня листопада, коли починаються перші заморозки, і до останнього тижня березня, коли ще є морозець, ми оздоровлюємося. Алкоголю не вживаєте? Перед, після? Ні, не допомагає. Були спроби, але щось не допомагає. А навпаки, шкодить. Більше того, загрожує життю. Те, що люди перед тим, як заходити в воду, хто для сміливості, хто, напевно, для зігрівання, вживають спиртні напитки. Ризик є, безперечно, тому з тим жартувати не можна. І просто так лізти в воду, особливо в нетверезому стані, категорично не можна. Людина, яка має страх, вона в воду не залізе, але долати страх алкоголем не варто, бо то може бути, закінчиться переохолодженням, хворобою, і навіть людина може загинути. Олександр Задорожний за фахом медик. Почав загартовуватися ще з юнацьких років. На його практиці були й такі випадки. П'яна людина полізла в воду, перевернулася, потім їй довелося витягувати, реанімувати. Люди, які споживають алкоголь, дуже легко можуть переохолодитися. Розумієте? Тому що розширюються судини, тепловіддача зростає, теплопродукція зменшується, і людина просто переохолоджується. Так, легко втратити рівновагу та травмуватися. Може бути травма, може бути поріз, лід, він достатньо такий гострий може бути. Чоловік запевняє, загартування на тверезу справді оздоровлює. Як відчуття? Клас. Відчуття просто прекрасне. Постояти на повітрі. Спробуйте. Краще перед тим розігрітися трошки. Там розвиночку собі зробити. А взагалі, для того, щоб не боятися лізти в ополонку, треба слідкувати за тим, щоб завжди були теплі ноги. То взагалі загальний принцип є такий, знаєте. Тримай голову в холоді, шлунок в голоді, ноги в теплі. Фахівці радять тренувати тіло обливанням крижаною водою або холодним душем посеред року. Перед зануренням у водойму із холодною водою рекомендують нічого не їсти. Можна змастити шкіру гусячим жиром, щоб вона не пересихала. Треба поступово заходити у водойму і кілька разів зануритися. Новачкам не можна бути у воді більше 10 секунд. 2-3 грибка і на берег. А взимку то простіше. Ви роздягаєтеся з холодного повітря і стрибаєте в воду, яка має плюсову температуру, і того контрасту не відчуваєш. Мало того, іде одразу потужний вплив зимної води на організм, на всі рецептори. Іде викид гормонів, які настільки розігрівають організм, що одразу йде швидке таке, знаєте, термічна реакція. Після купання, звичайно, що треба обов'язково теплим махровим рушником витертися, також розтертися тіло добре і випити гарячого чаю або кави. Тут, як бачимо, гріються чаєм. Розтираюся, стараюся одягнути швидше, чайок гаряченький. Ребята, всім місто вставляють руки. Руки підставляйте, кому чаї ще.